Андрій Котельник взявся за організацію чемпіонату України. Уславлений львівський боксар проведе національну першість серед юніорів. Адже цьогоріч турнір за призи Андрія Котельника отримав статус чемпіонату України. Турнір, який був на призи Андрія Котельника, такий просто формат чемпіонату України. А змагання просто розширюється. Колись на одному ринзі, тепер на двох ринах. Ранкова програма, вечірня, тобто формат трошки помінявся. З 2 до 7 листопада найперспективніші боксери держави виборюватимуть перемогу. На місце у синьо-жовтій збірні, а отже і путівку на чемпіонат світу претендуватимуть майже 300 спортсменів.